Почнемо ми з того, що знову пролунали сигнали повітряної тривоги. Дуже часто вони лунають останніми днями, по декілька разів на день. Знову таки через те, що підіймається у повітря російський винищувач Міг-31К, який є носієм гіперзвукових ракет «Кінжал». На вашу думку, чому так часто зараз піднімають ці винищувачі? Вони до чогось готуються зараз, щось відпрацьовують? Чи у такий спосіб вони психологічний тиск на нас здійснюють, бо наші захисники змушені оголошувати повітряну тривогу через загрозу ракетного удару? Противник шукає шляхи підвищення ефективності нанесення ударів з повітря, і тому таким чином він виснажує обслуги наших засобів протиповітряної і протиракетної оборони. Протиракетна – це поки ще за рахунок майбутніх поставок відповідних зенітних ракетних комплексів «Петріот», «ПАК-3» і сам ті, які ми ще не бачимо. От. Тому це ж і не тільки протиповітря, а повітряними тривогами він вибиває з робочого ритму нашу економіку, енергетику, діяльність нашого суспільства. І тому використовують от такі підходи. Скоріше всього, треба буде реагувати. Якщо вони часто, густо таким чином будуть працювати, то треба знаходити шляхи діяльності, відправляти там їх за кораблем Москва, за А-50, от шукати місце там і для цих білоруських Міг-31. Тим паче, що такого роду крилаті ракети, як «Кінжал», краще знищувати ще тоді, коли вони на носіях чи на аеродромах, ніж вже боротися з ними в повітрі спеціалізованими зенітно-ракетними комплексами з протиракетними можливостями. А так, ну, звичайно, що зрозуміло, що це велика мрія, мабуть, кожного українця поїхати на цей аеродром і вдарити кувалдою разок-другий по цьому Міг-31К. А давайте перейдемо до подій на фронті. Вчора відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Було ухвалене рішення продовжувати оборону міста Бахмут, утримання його. Але от теж була заява речника Таврійського напрямку Дмитра Шкіпського. Він казав, що наступ на Донеччині ворога суттєво видихнувся, що ворогу потрібен зараз час для проведення резервів. І тут яка виникає ситуація? На думку аналітиків, у рашистів зараз якраз є час, я так розумію, це з періодом з порою року пов'язано, що вони можуть зараз активні наступальні дії готувати, утримувати потім нові позиції, але от кажуть, що видохлися. От яка зараз ситуація, яка насправді зараз виникає і в Бахмуті, і з наступальним потенціалом ворога? І тут важкі бої оборонного виду з боку Сил оборони України на великій протяжності фронту, більше 1200 кілометрів, починаючи з Харківської області, це Куп'янський напрям, і до Шахтарського напрямку, це Вугледар. В центрі, як зрозуміло, багато в яких всіх сенсах фактично Бахмут і бої навколо Бахмута. Бої з нашого боку – це виконання завдань стратегічної оборонної операції, етапу наступного, тобто, який відбувається на сході нашої України, в ході якого завдання для нас, для Сил оборони України – знищення живої сили, техніки противника, якомога більше, для того, щоб зупинити його просування, для того, щоб знищити якомога більше їх сил, і вимусити його перейти до оборони. В цей час, а це, мабуть, буде там місяць-півтора, можливо, більше трішки, значить, отримувати бойову техніку союзників з нашими підготовленими екіпажами. Це дуже важливо саме в такому вигляді. І формувати стратегічні резерви, які після виконання завдань оборонної операції стратегічні застосувати для проведення контрнаступальних дій по деокупації наших земель.
А так, при цьому Інститут вивчення війни порахував на 0,04% в лютому рашистам вдалося збільшити контрольовані нею території в Україні, і видання The Insider про це повідомляє. У нас, звичайно, що зовсім інша ситуація по деокупованих територіях, зовсім інші результати. Але, знову ж таки, от і Луганська ОВА повідомляла про те, що зараз фактично чекають покращення погодних умов, я так розумію, для проведення більш активних якихось бойових дій. Отже, чи може ситуація якось для нас кардинально навесні змінитися? Чи може той анонсований широконаступ, так нібито повторний, так як і в лютому чекали, настати, наприклад, у квітні з боку ворога? Ну, дійсно, суттєво впливає стан середовища, де проводяться бойові дії. І важливо, щоб в ході Так. А пане Ігоре, на жаль, ми не чуємо, є перебої зараз із зв'язком, будемо його поновлювати. Я поки що додам оперативну інформацію, яка сталася на цю хвилину. Отже, зараз повідомляється про те, що РФ все більше обмежує закордонні поїздки державних службовців. Ось такі дані від британської розвідки. А в Америці, вочевидь, набирає вже потрошки активність президентська кампанія. Республіканці розкритикували ймовірного конкурента Трампа на цих виборах за сумніви у важливості допомоги Україні. Отже, навколо навіть допомоги Україні зараз точаться у владі Сполучених Штатів Америки певні дискусії, а до нас повертається Ігор Романенко, нагадаю, з нами на зв'язку, говоримо ми про ситуацію на Сході. Пане Ігорю, на жаль, втратили зв'язок, будь ласка, продовжуйте вашу думку, вже все добре, вже можемо продовжувати. Тобто я хочу сказати, що безумовно грає важливу роль стан дорожній, можливості логістичного забезпечення і в цілому виконання бойових дій в існуючих погодних умовах. Тому з цієї точки зору там тиждень-два, я думаю, плюс-мінус тиждень, все стане на свої місця. Але головне для нас – це постачання озброєння техніки з підготовленими екіпажами. Ну, по інформації відкрити різних джерел, що до 40% обіцяна до підготовки цих контрнаступальних дій вже відбулися. Але ще раз говорю, ну, треба мати надію, що сьогоднішній Рамштайн підтвердить відповідні можливості і запроси української сторони. І це в першу чергу і боєприпаси, і засоби артилерії, малої мінометні, ствольної артилерії, яку треба нам підвищувати потенціал, збільшувати кількість. Ну, на 40% це не 100, а поки ще в цей час в запеклих боях треба виконати завдання першої частини цих дій, тобто зупинити противника, зменшити його потенціал, підготувати резерви для подальших дій. От, до речі, ви згадали про те, що Рамштайн сьогодні відбуватиметься. От та ситуація із БПЛА над морем, яка вчора сталася, так, на вашу думку, чи вплине це на позицію Пентагону в допомозі Україні? Чи, можливо, це переконає тих, хто сумнівається в тому, що Україні варто допомагати? Як взагалі ця ситуація може зараз вплинути на Рамштайн? Ну, інцидент відбувся, тут уже мало що змінити, треба чекати. Я думаю, американці знають сутність цього. Тобто це сплановані дії винищують щодо знищення цього безпілотного апарата американського, який діє в міжнародних повітряному просторі над вільними якби міжнародними водами. Це право американців. Можливо, він вів розвідну діяльність, але ж він був без зброї. Зрозуміло. І тому, бачите, декілька прийомів росіяни використовували, тому що їм треба легенду цього знищення, і скидували паливо на нього, і потім використовували попутні струї повітряні, щоб апарат втратив
керовано, що в кінці кінців відбулося, і він був таким чином знищений. А вони повернулися з бойового завдання. Все це говорить про те, що американці, як і інші наші партнери по НАТО, повинні зрозуміти, що росіяни сприймають тільки силу. І тому ці іспити і намагання увійти від реальної оцінки ситуації, я маю на увазі, ті, яка складалась, коли американські, російські ракети зайшли в Польщу і загинули два громадянина поляків. Я маю на увазі, коли заходили відповідні їх ракети російські в Румунію. І повинні були діяти, якщо не п'ята стаття по захисту члена НАТО, Союзу цього, то хоча б полякам не дали використати четверту статтю угоди натівської, обговорити цю ситуацію. Тобто ця страусина позиція тільки надихає зухвалих росіян, ми їх знаємо давно, ми їх знаємо і до війни цієї, з 14-го року, безпосередньої війни, і у нас ілюзій з цього приводу немає. Тому треба працювати над собою, керівникам наших союзників, брати приклад з українців, з держави, з нашого керівництва, з приводу того, що приймати адекватні дії, змушувати противника, ворога, цю ситуацію сприймати і безперспективною для себе. Для цього треба прояви відповідні. Наприклад, на сьогоднішньому Рамштайні прийняти рішення щодо авіації. Ну, я взагалі відставив інтереси F-18, які більш всього підходять до наших аеродромів. Він є в наявності. Більше того, я хотів би сказати, дуже багато пілотів українського походження по світу. І в цьому треба просуватися вперед. Свій час американці допомагали в Другій світовій війні китайцям, до речі, пілотами виконання завдань. Можна було б згадати цю історію, надати саме такі літаки чи інші, які нам вкрай потрібні. Ну, а відносно того, що довести в черговий раз, перекладаємо дозвіли на застосування радянських літаків, модернізованих там частково під натовське озброєння авіаційне, польських і словацьких, так про це ну, просто це дата, як само собою повинна бути сьогоднішнього, 10-го цього ювілейного в чомусь Рамштайна, тому що через це треба безумовно йти, тому що ці радянські, вони менше потребують перенавчання наших пілотів, але ж одночасно дають можливості по авіаційній натовській техніці додаткові в боротьбі як з винищувачами російськими, так і можливості щодо нанесення ударів по наземним цілям ворога. Це все потрібне і потрібне вже зараз, а не там через півроку, рік, як вони говорять, після підготовки наших пілотів на натовських літаках. І, пане Ігорі, будь ласка, якщо от коротко, бо вже закінчується наш час на спілкування, ми зараз знову ж таки чекаємо на те, що нами було узгоджено на попередніх Рамштайнах, сьогодні новий відбувається. Ворогу є що протиставити? Чи знову ж таки будуть вони зараз оцей час використовувати для підтягнення резервів саме в особовому складі і продовжувати цю тактику закидування гарматним м'ясом наших позицій? Ну, м'ясом, не м'ясом, якою би старою техніка не була, але ми бачимо, що відбувається після того, як вони призвали півмільйона особового складу і більше 300 тисяч завели на фронт. Нам важко з цього приводу та по особовому складу. Ну і по техніці, безумовно, вони зараз в більшості використовують стару, там із двох-трьох ліплять одну і таке інше. Але в цих діях наступального характеру на напрямку Ліманському Креміна, на Вугледарі можна подивитися, там танки сучасні, Т-90, там бойові машини підтримки танків, термінатори, таке інше. Там засоби радіоелектронної боротьби на напрямку на Ліманському до Кремінної. І це групування, до речі, вони там просунулись більше всього в наступальних своїх діях. Тобто, зрозуміло, що ми відслідковуємо, наша розвідка по можливостям російським, але треба не займатися шапкозакидавством на майбутнє чи зараз,
реально оцінювати противника, готуватися до боротьби з ними, знищувати в ході всіх наших оборонних дій, одночасно готуючи свої резерви. А так, зрозуміло. Дякую вам дуже, пане Ігорі, за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Ігор Романенко, нагадаю, до нас долучився. Пане Ігорі, дякую. До нових зустрічей в нашому ефірі. Дякую вам.